Володимире Олександровичу, ви при всій повазі, як кажуть, до вашої посади і до вас персонально, поза як знаю, ви дивіться просто, кого ви заводите в ближнє коло. Тому що оці всі люди, вони ж спочатку просто зайшли, там обережно стали десь в коридорі, потім у вітальні, а потім вони вже просто починають ображатися, чому коли вони заходять до вас, а ви їх не цілуєте, а ваша дружина їм котлети не подає і не милить спинку у ванні.